Вітаю всіх, хто нас дивиться. Промоція і читабельність української художньої літератури – це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. У нас у студіях, у двох студіях є гості. Це письменники в основному і також психологи і соціологи. Назвемо їх. Отже, поряд зі мною пані Лілія Мусіхіна. Більше її всі знають як волонтера останнім часом, але варто нагадати Тернопільщині в Україні, що пані Лілія – письменниця. Пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент Тернопільського національного економічного університету, член Асоціації соціологів України. І також поряд у нашій студії Ганна Осадко, кандидат філологічних наук, письменниця. В іншій студії в нас почнемо представляти пані Ірину Мацько, письменницю, вона жінка. У неї на підмогу цій студії двоє молодих письменників. Це пан Юрій Матевощук і пан Юрій Вітяк. Вітаю усіх. Доброго вечора. Отже, тема в нас сьогодні стосується літератури, і не дарма ми її вибрали, а так якось припадає на березень, що це і народження Тараса Шевченка, і народження Ліни Костенко. До речі, Ліна Костенко є однією з найвпізнаваніших письменниць України. Приблизно 42-49% українців знають цю письменницю. Правда, читали Ліну Костенко приблизно 24-26%. Ось такі результати соціологічних досліджень. От. І тут зараз дуже важливо, напевне, почати для загалу пояснити, чому важливе читання і чому так часто відбуваються дебати. Чому важливо читати, чому важливо привчити дітей читати, чому взагалі суспільству важливо читати. І щоб ця індустрія книг художньої літератури розвивалася. Отож, чому важливо читати? Будь ласка. Ну, через читання – це один з каналів, основних каналів здобуття інформації. Відповідно, соціалізація, тобто перейняття усіх знань, умінь, норм, цінностей, відбувається через цей один з основних інструментів вчителя. І можна просто показати доленосне значення книги в історії українців, і, зокрема, якщо ви згадали Шевченка, то, можливо, не всі знають, що останньою прижиттєвою книгою Шевченка був буквар. І він хотів ще видати кілька навчальних книг, і він казав, якщо би мені Бог допоміг зробити оце мале діло, то велике зробилося б саме собою. Він, уявіть собі, ще в 1861 році видав за свій кошт 10 тисяч накладом букваря і роздав по недільних школах. І уявіть собі, скільки століть цей буквар перетертий з рук в руки передавався, і в кожній хаті був кобзар, був його буквар і була Біблія. Уявіть собі, що якщо з української хати в 1861 році забрати ці три книги, чи була би сьогодні Україна? Я думаю, що, скажімо, оце його подвиг, вчинок, бо чи багато сьогодні тиражують книги накладом 10 тисяч і роздають? Він для того намалював кілька полотен, організував аукціон, та як його свого часу з рабства викупили, він такою ж ціною викупив фактично українців з рабства. І прикметно, що за одну з картин, яку він продав на аукціоні, саме за цю картину йому присвоїли звання академіка графіки Петербурзької академії мистецтв. Тобто така людина. І, власне, він інколи брав за свій буквар 3 копійки, і ці 3 копійки направляв на підняття сільських шкіл. От вам приклад 3 книг, які, я думаю, зіграли... Які змінили долю, напевно, що, або зіграли дуже важливий чинник в долі українців. Будь ласка. Ну, я вважаю, що книга – це не
її місце основне не здобувати знання, тому що здобувати знання можна іншим чином. Теперішні діти, вони насправді дуже освічені, але вони мало читають художніх книг, а місія художньої книги – це передусім емоційна складова, вона повинна, ну, бажано, вона покликана формувати емоційну площину в людини. От навіть я читаю, тобто, таким чином здобувати емоційний досвід життєвий. Емоційний досвід. Людина, яка читає великий твір, роман, вона переживає, не відчуває себе в шкурі кожного героя, переживає цей емоційний досвід. Це дуже важливо, тому що діти тепер більш освічені, але менш, вони убогіші емоційно. І було таке дослідження американських вчених про те, що людина, яка не прочитала бодай трьох романів, там, де є багато сюжетних ліній, люди, які спочатку між собою зовсім, здається, вони між собою не пов'язані, потім їх якось долі переплітаються, вона не зможе потім в житті відтворити це, зрозуміти ці підводні течії в своєму житті. Як на мене, книга – це такий тренажер емоційного життя, психологічного життя, завдяки якому людина стає людиною. Передамо слово в іншу студію, будь ласка. Пані Ірино, напевно, що ви почніть. Ну, якщо брати дітей, то, звичайно, книга – це те джерело, де дитина може побачити, як вже говорилося, і пережити ті емоції, які вона прочитає в книзі, і взяти якісь моделі ситуацій з книги, перенести на своє життя і знати, як в своєму житті діяти в певних ситуаціях. Десь побачити, можливо, себе зі сторони, або оці правила життя, тобто те, що їм, дітям дорослі, можливо, говорять, повчають, але це не сприймається, тому що це моралізаторство. Саме через казку, через оповідання, через якийсь розповідь вона може це побачити і зрозуміти, краще сприйняти, ніж її будуть повчати. Тобто це насправді дуже важливо, і оцей досвід емоційний і отакий повчальний, який вона бере з книжки. Будь ласка, хлопці. Я ще можу доповнити. Зрозуміло, що ми говоримо про високі матерії та про розумні речі. Я буду говорити на хлопа. Справа в тому, що банально, якщо людина не читає книжок, взагалі, якщо вона не читає, то вона не думає, вона тільки сприймає. Деякі люди говорять, що мені достатньо прочитати, подивитися якийсь фільм, на основі якого навіть знятий, на основі якоїсь книжки. І мені цього буде достатньо. Навіщо мені читати Толкіна, Володар кілець цих 1000 сторінок, якщо я можу за 3 години передивитися, пожувати чіпси і не паритися. Та? Але саме, власне, тоді, як ці люди не зациклюються на тому, що не задумуються, що коли ти читаєш, ти думаєш, а коли ти просто переглядаєш фільм, то ти сприймаєшся, ну, тобто, і переживаєш з цими героями, тобто, буквально, можливо, 5% з того, що хотів передати автор завдяки книжці. І стосовно України і те, що в нас культура читання взагалі не закладена на не те, що на відсотків 30, ну, напевно, що на 20 навіть лише ми можемо таку цифру мати. В нас немає культури читання. Наприклад, якщо говорити про сусідню державу Польщу, то там, наприклад, як там говорили так, от у нас з прозою все окей, у нас зараз погано сприймається поезія, малий. Взагалі з поезією така ситуація, що мало хто взагалі до неї там звертається, хіба спеціалісти або дійсно фанати цієї справи, до яких я також належу. Але в Польщі зробили прекрасний маркетинговий хід. У метро варшавському почали розклеювати великі плакати з віршами сучасних авторів польських. І таким чином вони буквально за 3 місяці побачили ефект, що дійсно книжки польських поетів почали продаватися набагато краще, в разів 4-5. Мотивували таким чином. Про культуру читання ми ще продовжимо. Так. От хто ще доповнить питання, чому важливо читати? Будь ласка. Можна говорити? Будь ласка. Ну, справа в тому, що людина стає людиною тоді, коли вона думає і відчуває. От, власне, література, на відміну, і слава Богу, до речі, я не погоджуюся з тим, що в нас немає культури читання. Напевно, єдине сприйняття художньої культури, яке в нас закладається в школі, це сприйняття художньої літератури. Тому що ви погодитеся, що ні історії живопису, ні історії кіно в нас так глибоко не вивчається. В нас вивчається тільки українська література і зарубіжна література. І завдяки тому нас в школі ще вчать аналізувати і вивчати, і правильно сприймати. В принципі, як правильно? Кожен сприймає по-своєму.
Скільки є, автор є один, реципієнтів є багато, так? Тобто кожен по-своєму бачить цей твір. Відповідно, книга, вона вчить, по-перше, думати, вона гострить розум, вона вчить, робить нас емоційною людиною, вона вчить нас сприймати світ, так? Ну, зрештою, навіть не стільки хочеться говорити, що вчить, бо не покликана література нікого нічому вчити. Насправді, акт творення літературних творів, так само, як і акт сприйняття, це вже є сам по собі художні творення. Кожен людина стає творцем, людина долучається до твору мистецтва, і таким чином вона відтворює те, що хотів сказати автор, але в кожного там дерево, хата, про що би там він не писав, воно є абсолютно індивідуальне. І те, що сприймаю я, буде зовсім не тим, що сприймає Аня, тому що в неї там свій життєвий досвід, в мене свій життєвий досвід, у вас ще інакший життєвий досвід. Ось, але насправді читати дуже добре і важливо не взагалі не до порівняння твори кінематографу і твори літератури по тій простій причині, що між автором і між кінцевим реципієнтом в книзі є, як правило, лише там художник-ілюстратор, є верстальник, дозвольте мені наголосити на значенні цієї людини, тому що вона дуже багато теж закладає, так? І практично більше нікого. Тоді, коли між автором, тобто сценарій, як правило, якщо йдеться про постановку художнього твора, є автор, є сценарист, є продюсери, є режисер, і, як правило, ми бачимо їмо вже таку напівпережовану кашку. Як правило, так, вона класна, вона гарно сприймається, ми страшно всі любимо кіно, але це треба розуміти, що це є твір мистецтва, перепущений через багатьох людей вже. Тобто це дуже добре десь на якомусь етапі. Але коли ми говоримо про високу культуру суспільства, то ми мусимо все-таки читати. І читання, насправді, це те, що так само, як і сприйняття живопису, сприйняття музики, нормальної музики. Подивіться, наскільки зараз для нас важливою стала музика в тих умовах, в яких ми живемо. Так? Тобто це те, що мотивує хлопців воювати, це те, що мотивує нас тут якось консолідуватися. І те саме може робити якісна нормальна література. І або згадаємо слова Шевченка, от які ми в школі боїться поборити, і нам, особливо, що ті, хто вчилися ще так з перехідного етапу, з радянського, на початку незалежності, і це інше вкладали зміст, але цей зміст, як ми тепер зрозуміли цих слів, і як його використовували під час Майдану, як використовують зараз під час війни. 100%, знову ж таки, Ігор, переб'ю. Подивіться, наскільки ми по-іншому стали сприймати твори мистецтва. Шевченка хлопці розтягнули на цитати, на 50%, так, на 50%. Тобто там Шевченко став книжкою, яка читається, читабельна книжка. На 50%, напевно, відсотках шевронів військових підрозділів цитати з Шевченка. Це вже показник, це дуже великий показник. Дуже часто закидають, якщо говорити про Шевченка, чому Шевченко має бути найчитабельнішою книжкою з дитячого читання. Та ніколи в житті. По тій причині, що ця книжка двоадресна. Діти хочуть читати читацьке, вони будуть читати твори Жаклін Вілл. Вони будуть читати твори там Ірини Мацко, інших авторів і так далі. Просто кожен автор шукає свою аудиторію, і кожен читач шукає свого автора. І дуже часто задача от, власне, цієї проміжної ланки, оцих промоутерів, допомогти їм скоротити цей шлях. І це вже допомагають робити ілюстратори, менеджери і так далі. Так що сказати, що в нас немає культури читання, ну, дозвольте не погодити. У нас немає культури сприймання художніх текстів, художніх творів взагалі. Пані Лілі, я вас тільки доповню. Ви просто не зовсім не зрозуміли. Я цитував, що коли мав на увазі, що стосовно кінематографу, а стосовно культури читання, то я, в принципі, мріяв би про те, щоб вона була краща і вища набагато. Але що в нас... з всіх творів так... мистецтва, взагалі, з всіх ланок, напевно, в нас найкраще все-таки вихована культура сприймання творів літератури. І тут ніде ми не подінемося, тому що нас з дитинства вчать сприймати тільки це. Розумієш? Просто я додам маленьку ремарку, що власне потрібно культуру читання власне показувати людям те, що читати це читати це модно, читати це сучасно. Так, але діло в тому, що це вже задача інша. Так. Ну, так. Можна ще... Читання це більше з технікою, з прийомами читання пов'язане, а не з самим явищем читання, якщо з психологічного аспекту брати. Тобто культура читання, так, це трошки інший раз. По-друге, я би порівняв телевізор з цивілізацією, а книгу саме з культурою. Розумієте? І можна порівняти знову ж таки з вживанням напівфабрикатів і з високою кухнею. Так? Розчинна кава і натуральна кава. Так? Скажімо, напівфабрикати якісь там, мівіна, так, і шедеври високої кухні.
Але, на жаль, ну, завжди є елітарна культура і є масова культура. Для того вона і масова, що вона розрахована на широкі на загальну масу. Маси. І, відповідно, я думаю, що тут змінити кардинально пропорційність, що переважить, наприклад, колись книга, телевізор, напевно, сподіватися намарно. Ми можемо пропорційність змінити дещо, дійсно, за допомогою деяких прийомів. Але завжди є еліта, але наскільки ще еліта може дозволити собі придбати спочатку, що одержати. Це також залежить і від соціоекономічного стану. Ми більше знаємо, що я, наша еліта має телеканали. Я не можу собі дозволити купити стільки, скільки я би хотів прочитати. Ми знаємо, що наша еліта більше цікавиться телеканалами. А от якою літературою вона цікавиться, ми про це менше знаємо. Це теж, до речі, цікавий аспект. Ми про це обговоримо. Пан Юрій Вітяк, будь ласка. Дякую. Ну, перш за все, хотілося сказати, що проанонсувала тему елітарної літератури і масової літератури, не масової культури і елітарної культури. Я б хотів все-таки змістити акцент на елітарну і масову літературу, з якою ситуація ще насправді плачевніша. Тому що сказати, що сьогодні не читають художню літературу, це все-таки скривити душею. Але сказати, що елітарна література, артхаусна культура сьогодні в не дуже хорошому стані, оце бути відвертим сьогодні із нашими телеглядачами, і з читачами загалом. Проблема, перш за все, полягає в тому, що я відводжу все від Адама, від шкільної програми, де все-таки є непропорційність тематики поетичної, тематики романної, тобто прозової, іншими словами, теж можна зосередитися і на тому. На превеликий жаль, сьогодні в українських підручниках багато є патріотичної лірики, такої патріотичної лірики, яка не викликає справжніх емоцій. Я все-таки буду зосереджуватися більше на поезії. Буквально сьогодні говорив своїми учасниками своєї літературної студії про те, що якщо твір, поезія не є повнокровним організмом, якщо вона не має крові, якщо вона не має нервів, якщо вона не має емоцій, значить вона ці емоції просто незугарна, неспроможна викликати. Отож, якщо нашпиговувати, даруйте за таке слово, все-таки книжки із навчальні книжки такої літературою, яка не викликає належної кількості емоцій. Ми таким чином не сформуємо те, що ми зараз обговорюємо, бажання читати. Бажання читати. Тому після завершення школи більшість людей думають, дорослі думають, що література – це річ винятково схоластична, це все, що живе в книжках, що здається, ніби в буцегарню туди поміщено і не може звідти вибратися, що це відірване від світу, не потрібно, нічого не викликає, значить, нічого не зачіпає, для чого я витрачатиму на це свій час. Культура художня є, культура читацька сьогодні є, вона, на превеликий жаль, не є інтелектуальна. Немає цього бажання, і все-таки елітарна культура в величезному сьогодні затінку. Гаразд, дякую. Ще репліку. Будь ласка. На рахунок моди на читання, мені здається, це зараз… Ми переходимо вже зараз до етапу, давайте будемо обговорювати, але справді оце мода читання і не читання. Так, бо так. З одного боку, от спілкуючись перед програмою вашою колегою-письменницею Ганною Осадко, ми обговорювали те, що моду на нечитання ще була мода на нечитання ще була задана з совдепівських років, так, і зараз ця мода на нечитання продукується нашими лідерами, так, в суспільстві політичними. І ми не знаємо, що вони читають, але ми знаємо, що вони добре живуть, так, і вони мають телеканали. А що вони читають, ми не знаємо. На яких машинах вони їздять, в які там відвідують ресторани і скільки коштує там шампанське, яке вони беруть, ми теж знаємо. Але чи вони купують дорогу книжку, ми не знаємо. От. І звідси і виходить, що всі наслідують, ну, емоційно, так, в побажаннях їх, а не тих, які, тобто, хочуть мати телеканал.
і завод, а не книгарню, яка буде робляти книжки. Пане Ігор, зараз тенденція щодо читання трошки змінюється, бо Скажу одразу. Значить, тенденція щодо читання, може, вона змінюється, але є соціологічні дослідження. Значить, 51% українців, жителів, чи народу України, чи жителів, які є в нашій країні, хоча б три книжки в три місяці читають. Тобто це вже є одне з досліджень, що вказує, що 51% українців читають книжки. На цьому можна опиратися. І ця тенденція не змінилася в 2013 і 2014 році. Але книжки стали менше продаватися. Це теж тенденція, якщо брати її від 2006 року до 2014 року, є соціологічне дослідження. За 15 рік не знаю. Але вони стали набагато менше продаватися. В відсотковому плані. Будь ласка. Можна мені? Так. Добре. Я скажу таку річ, що насправді стосовно читання, не читання, та й стосовно того, чи видавці менше продають чи ні, стосовно 51% спочатку. Така ситуація, що ті 51%, якими ви оперуєте, то з тих 51% в останні роки, я знаю точно, що вони почали як мінімум більше купляти книжок. Можливо, читати також. Особисто я, наприклад, ви запросили мене на ефір, я порахував свої книжки за минулий рік, які я придбав буквально вчора. У мене вже зараз 4 великих ящики, які потрібно ще додому завезти. І справа в тому, що в мене щороку бібліотека поповнюється на 100 книг. З філологічною звичкою я почав вести щоденник, щоб не забувати, що я прочитав, щоб не перечитувати двічі, книги, які хочеться хоча б раз прочитати. Так. І минулого року я, наприклад, прочитав 60 книжок, те, що от за рік було. Тобто з тих 100 я 60, в принципі, прочитав. 40, можливо, чекають свої черги, можливо, дочекаються, а можливо, я і куплю внукам нові, чи хтось подарує. Так, буває всяке. Знаю, що стосовно політиків і моди на читання, то, наприклад, на книжковому арсеналі, коли ще Віталій Кличко був лише буксером, то він, наприклад, купив «Мандри Гулівера», і всі про це говорили в Києві досить довгий час. Це дуже хороший приклад. Так, це був дуже великий. А яку йому книжку купляти? Він запитав видавців, йому сказали, «Мандри Гулівера вам якраз підійдуть». Але якщо серйозно говорити, то за останні роки тих 51% вони купляють набагато більше. Більше того, за останній рік, за останніх 2 роки, навіть скажу, в деяких книгарнях і Тернополі, і України загалом продаж книг збільшився в 3 рази. Тобто це та цифра, яку мені надали друзі, які причетні до цього. Тому, напевно, що якщо цей 51% і читає, то він читає набагато більше, ніж читав попередньо до того. А ще інша ситуація, що хочу додати – це те, що нарешті в нас в Україні пропадає мода на російськомовну книжку. Слава Богу, того, що я пам'ятаю, як я вступив до університету, це було трошки вже давніше, я коли заходив в книгарні, то там було, наприклад, половина книг російськомовних, російською мовою, і вони, власне, друкувалися на тій території, якому вони будуть, в Росії вони друкувалися, це Санкт-Петербурзьке, московське видання. Зараз тенденція змінюється, зараз в книгарнях, якщо є відсоток російськомовних книг залишився, то він набагато нижчий, в рази нижчий, ніж був в попередні роки. І це дуже тішить. І в нас збільшилось зараз багато видавців, які розуміють, що українці хочуть читати, і намагаються догоджати їхнім смакам. Так, вони... це мода чи потреба? Я би сказав, що це, в принципі, з одного боку, це мода, з іншого потреба. Це можна розглядати з різних боків. Ви як фахівець краще це поясните. За соцдослідженнями, все ж таки, люди справді більше почали купувати, але особливо це стосується дитячої літератури, більше купувати україномовну дитячу літературу, тому що вона краща. Вона просто зроблена набагато якісніше. Це раз. І тенденція вже ця по соцдослідженнях від 2013-2014 року, за 2015-2016 рік просто не оперує цими даними, там десь приблизно 20% більше людей стали купувати україномовну дитячу літературу, і загалом літературу теж, але там менший відсоток все ж таки, якщо загалом брати по Україні. Будь ласка. Є ще один важливий момент, який ми не враховуємо. Справа в тому, що дуже багато книжок ми ж читаємо з вами в електронному вигляді.
Відповідно, так чи інакше, люди, які читають електронні книги, вони, як правило, їх не купують, вони їх просто беруть там, де ми знаємо, і тим не менше читають їх. Але і продаються електронні книги. Так. Сьогодні електронну книжку можна так само купити, як і художню. Можливо, ну, звичайно, не всі. Так, можливо, вони в статистиці не враховуються, але тим не менше, це теж відсоток, який мав би доплюсуватися. І є ще один дуже важливий, напевно, тепер вже будемо говорити про нього як позитивну тенденцію, так, тоді, коли ще кілька років тому всі книговидавці били на сполох, і в тому в числі видавництва, на якому я працювала, в зв'язку з тим, що український ринок книговидання просто-напросто поглинався російським. Коли всі, ні для кого не секрет, що вартість книги значною мірою залежить від накладу. І коли український видавець, як правило, 5 тисяч – це вже дуже хороший наклад. Для такого середнього автора, там, як от, там, ми за нею, так, тобто ми там десь там не на горі, не на Олімпія. От, і то в Росії середній наклад був значно більший. І, відповідно, ціна того самого видання, тієї самої якості, тільки собівартість в них була, коли в нас, умовно кажучи, там 100 гривень, то в них вона могла коштувати 30 гривень, та книжка. Відповідно, вони залазили на наш книжковий ринок, і таким чином, коли той самий Зюськін продавався там на українській мові, там була одна ціна, і на третину менше було російське видання. До речі, яка ситуація на сьогодні? То зараз виходить, всі, в принципі, зараз якраз одна з компаній, я не буду розказувати, просто не хочу зараз вводити на інше, але, власне, те, чим займаємося ми, це очищення інформаційного простору, в тому числі і книжкового. Тобто це дуже довго розповідати, це не тема цієї передачі, можливо, ми поговоримо про це пізніше, але тим не менше ми просимо, закликаємо просто всіх читачів, які звертати увагу більше на українське, для того, щоб в першу чергу боротися таким чином власними силами з агресором економічним. А з другої сторони, спонсорувати українського книговидавця, якому насправді зараз дуже важко живеться. Підвищилися ціни на послугу, там, послуги дизайнерів, верстальників і так далі. Став набагато дорожчим папір, стали набагато дорожчі палітурні роботи. Автори, повірте, получають такий мізер, що іноді, коли я працювала на тому ж самому Богдані, мені вигідніше було написати одну статтю в National Geographic і отримати масу задоволення від подорожі, ніж 2-3 роки працювати над якимось там фоліантом, так? На якоюсь там науковою працею вкладати. Хоча я розумію, що в принципі всі письменники – це фанати і без перебільшення егоїсти, тому що кожен насправді пише для себе, коханого. Тобто, а вже далі, якщо це подобається людям, то це вже, звичайно, великий плюс. Через то ми далі будемо продовжувати писати і далі будемо писати безкоштовно, тому що апріорі всі українські письменники – це волонтери. Можна домовитися щодо доповнити щодо моди на читання саме. Ви, напевно, пам'ятаєте, що за радянських часів казали, що радянський народ найбільш читаючий народ в світі. Але водночас, попри те, що в кожного була бібліотека, інколи стояли черги за якимись книгами за кольором політурки. Тобто більше цінувалися книги з зеленими політурками, потім синіми, потім червоними, щоб саме гарно вони мали гарний вигляд в бібліотеці. Тобто була мода на тримання книжок так, з політурками. Причому навіть платили студентам, якщо вони цю книгу листали, кожну 20-ту сторінку загинали, коли це була ілюзія, що цією бібліотекою користуються. Були навіть такі факти. І до цього Віктор Гюйго казав, що багато людей володіють бібліотеками так само, як євнухи володіють гаремом. І відповідно, наявність бібліотеки ще не означає, що це не данина моді, дійсно. Ну, ви натякаєте на те, що якщо наші очі політичні почнуть купувати книжки, то це не означає, що вони їх будуть читати. Так? Але вони задаватимуть тон все ж таки. Це великі часові затрати потребують. Розумієте, щоб прочитати книгу, дійсно потрібно мати час. І я думаю, що час – це в них найдорожчий ресурс. І відповідно, мало хто з них може собі це дозволити. Будь ласка, надаємо на іншій студії. Я на рахунок моди на читання все-таки продовжу. Дуже приємно було
Коли німецький посол Крістоф Вайль сказав, що українські діти читають більше німецьких, і на одній зустрічі на форумі видавців, і також Джеремі Стронг, відомий автор, теж так зауважив, що все-таки українські діти читають більше. Це дуже приємно, але на рахунок цієї культури читання було таке дослідження в школах Івано-Франківська, це вже наші літературознавці проводили, де визначили, що 76% батьків не мають домашньої бібліотечки. Як ви говорите зараз, що колись була така мода на бібліотеки, зараз це не вважається чимось таким, що мало би бути. А оскільки дитина не... Я більше про дітей, тому в мене так більше це питання гостро стоїть. Коли дитина не росте в тому середовищі, не бачить, що дорослі читають, не бачить книги поряд і постійно в своєму житті, відповідно, ця навичка не розвивається. От, тому... Тобто, якщо вона не сформована, скажімо, до там, класу 8-9, то вона вже потім і не буде розвивати. Так, напевно. І ще хочу трошки доповнити те, що казала Лілія Мосіхіна, на рахунок школи, на рахунок того, що в нас є, ну, ніби культура читання, тому що літературу все-таки вивчають у школі. Так, але як вивчають і які твори туди входять? І наскільки це прививає бажання до читання, чи навпаки відбиває до 8 класу, чи до якого там просто не хоче дитина далі читати, тому що настільки вже відбили бажання до цього? Це вже цього. Питання не один раз. Якби давайте закінчимо про моду на читання, ми зараз перейдемо до цього питання, бо, наскільки розумію, це теж дуже важливий чинник, це дуже важливий чинник, впливає на те, чи люди будуть читати в Україні книжки україномовні, чи ні. Будь ласка. Я завжди протиставляю моду стилю. То можна нав'язувати, що сьогодні модно читати там умовно 50 відтінків сірого, так, що відбулося. Сьогодні модно читати Шевченка, тому що в Україні впродовж кількох актуально просто був моноцентричний канон, і багато людей загубилися за постаттю все-таки Шевченка, і багато людей залишається в тіні, хоча про них просто мало ведеться дискурсів і дискусій. Так само і крім них є багато авторів, яких треба... Ми не говоримо про те, що мода на конкретного письменника чи поета. Ми говоримо на моду, є мода на читання. І стиль. Мода і стиль. Мені ніхто ніколи не скаже, що прочитаю цю книжку, тому що вона сьогодні модна, і я не побіжу зразу купувати і читати. Я обираю тих авторів, які мені близькі по духу. Навіть коли розпопулізований Стернс Еліот, мені хтось запропонував раніше, а пізніше я для себе відкрив Володимира Свідзінського. Я думаю, що більшість вчителів не знають, що Володимир Свідзінський – це не менший все-таки мислитель, ніж Томас Стернс Еліот. Про що ми сьогодні говоримо? Про яку моду? Про стиль треба говорити? Про невідомих авторів, яких треба розкривати, популяризувати? І цей піар потребує багатьох стилів. Ви якраз добре підводите до теми нашої щодо школи. Отже, я думаю, що відкривати особливо Свідзінського можна було ще у школі. Можна? Анна, будь ласка. Проблема курсу шкільної літератури в тому, що наші діти не вчать українську літературу чи зарубіжну, а вони практично вчать історію літератури. Розумієте? І те, що добре в університеті для філологів, не завжди добре для дітей. Але, власне, говорити про реформи треба говорити комплексно. Те, що я вже говорила. Тобто, треба не просто реформувати процес вивчення літератури. На жаль, жоден з нас не є спеціалістом з цього питання. Тобто, з однієї сторони, ми є спеціалістами, але ми не є спеціалістами з методики викладання літератури. Те, що там... Ну, пані Ганна, вона кандидат філологічних наук, вона спеціаліст з методики викладання. Якраз можна буде доручити це питання і її колегам. Тому що, на жаль, так і є. Шкільний курс літератури. Спочатку ми вчимо дітей читати до 4-го чи там якого класу з читанки, а далі ми їм масово надаємо курс історії літератури. А коли говорити про сприйняття, про формування культури сприйняття, то це мало би бути трошки інше. І, власне, щоб не було так от направлено в одну, тільки вчимо дітей.
дітей читати, треба вчити сприймати інші. Тобто треба і візуальні якісь речі, і аудіальні, і так далі, і так далі. Але тут важливо, щоб якраз письменники, так, психологи, письменники різного покоління і поети підказали це, напевне, що все ж таки педагогам, бо там теж люди якби у своїй атмосфері, і вони можуть не бачити цієї проблеми, те, що ми бачимо з боку, те, що, ну, яка тенденція. Будь ласка, пані. На рахунок підказки, я співпрацюю з таким центром дослідження літератури для дітей та юнацтва, який засновано у Львові, і він є вже практично діє по всій Україні, в кожному обласному центрі, який, власне, займається тим, щоб дослідити літературу і запропонувати Міністерству освіти ті твори, які би підходили для певного віку сучасних авторів, перекладних авторів, українських, зарубіжних, але українською мовою, запропонувати для шкільної програми, для того, щоб впровадити. І це вже вже, слава Богу, в цьому році відбулося, і в нас вже є Іван Сила в шкільній програмі, в нас вже є Галина Малик, тобто є вже сучасні такі, які ми можемо бачити і з задоволенням діти читають. І дуже цікавий досвід, як в США заохочують дітей до читання, там багато різних проєктів, дуже цікавих, які потрібно впроваджувати в нас в Україні, але що мене дуже, ну, так потішило, що основне в них не те, що читає дитина цю програму, яку їй запропонували, а взагалі, щоб вона читала і вибирала те, що їй цікаво. Тобто в нас цього нема. Свій читацький смак. Так, свій читацький смак. І нехай читає те, що вона їй подобається, але хай читає. В нас це трошки інакше. В нас от шкільна програма, мусиш прочитати те. Це обов'язкове і неважливо, чи воно цікаве дитині, чи воно не цікаве. Можна я ще додам з особистого досвіду, так? Я особисто скажу так, що, наприклад, ніколи не родився там поетом, із пелішок віршів не писав, а звернувся до того десь, напевно, аж в 11 класі. Справа в тому, що я був в середній школі таким собі, ну не трієчником, але трієчником, а таким, ну, твердим четвірочником, можна так сказати. Інколи там п'ятірки, ну по п'ятибальній шкалі, я говорю, так, виникали. І дещо, наприклад, міг пропускати, але я в дитинстві дуже любив футбол. Тобто, ну, фанатів абсолютно від нього і сам, тобто, грав, займався, та, спортом. І я почав, власне, багато читати спочатку журналів «Футбол» і журналів спортивної тематики, газет. Я купував в газетних кіосках абсолютно все, що було, стосувалося цієї тематики. Там, економив на булочках, там, які батьки кошти давали на дошколи, щоб я поїв. Я це, тобто, збирав і, ну, власне, ще потім наприкінці тижня купити новий журнал там, чи нову газету і прочитати. І таким от, не знаю, напором я потім звернувся до художньої літератури, я просто її переглянув. Коли вже, наприклад, ми інколи в класі просто там читали, бо треба, там біографію автора, там якийсь твір, тобто переказати і все, ти маєш оцінку до побачення. Так, але воно якось так інколи проходило, ну так, здав і забув, так? А тут просто якось я собі подумав тоді, а чому, тобто якось дійсно не прочитати з захопленням, так? Воно якось тоді поглинуло і це може був такий маленький мій гріх, що я в 8 класі прочитав Булгакова, і мене якось воно це перевернуло. Я почав читати українських авторів, прочитав Олексу Стороженка, і, тобто, взагалі, який невідомий був нам в шкільній програмі. І от, власне, оцей якийсь порив, просто я говорю за те, що, можливо, в нас дійсно якась існує, якщо вже говорити там за школу, якесь, можливо, не так дають, чи, можливо, не так зацікавлюють. Тобто ви прийшли самостійно до свого зацікавлення. Це якось, завдяки спорту, це ви читали про спорт, так, потім перейшли на художню літературу. Так, ну, умовно так кажучи, у школі вчителі нічого не зробили для того, щоб показати вам, що літературу. Я не знаю, вчителі нічого не зробили. Просто всупереч, ну правильно. Ну, я ж кажу, що у школі нічого не зробили для того, щоб прищепити вам, як нині. Ну, я не скажу, що нічого не зробили. Значна частина вчителів, які вас вчили в 4-5 класі, здивується, почувши, що ви сьогодні письменник.
Ну, власне, який не читав так, літературу? Якусь, хоча моєю мрією було бути там футболістом, я знаю, там в середній школі, так? Ну, в крайньому випадку футбольним коментатором, знаєте? Ну, от такий був якийсь підхід. Тому, коли, наприклад, я в 7 класі прийшов до тата, кажу з мамою, хочу бути футболістом, вони кажуть, Юра, ну краще футбольним коментатором. Я кажу, так, що для цього треба? Ну, багато читати. І я так, ну, добре, я повірив, тобто. І почав читати про спорт. Ну, вже в вищій школі і ну, в старших класах я вчився вже трохи набагато краще, якось воно був якийсь стимул. Того так. Завдання школи. Я хочу сказати так. От, наприклад, я скажу і як педагог, так буцім педагог, і як книговидавець. Я постійно їжджу на книжкові виставки, бачу тиражі, бачу книги, які купують для маленьких дітей і які купують для старших дітей. Справді, для дітей маленьких в нас купа класних книжок, величезні тиражі, і батьки реально купують, і діти реально читають. Потім ніша школи вже купують менше, так от ще молодший шкільний вік казки ще купляють, вже починається середня школа, і хоч книжки стоять на полицях, мало яка дитина підійде і навіть поцікавиться. Власне, школа, я думаю, що тому що якщо дитину батьки навчили читати, вони з нею читали, то правда. От і школа це хай мене вибачить, школа це зло, тому що раніше ж як було, нехай кращі з людей стануть вчителями. Тепер вчителями почасти найчастіше стають просто ті, кому більше нікуди піти, тому що людина за 1500 не може віддавати себе повністю, не може розвиватися, я так вважаю. І вони просто вже ліньки. Вони працюють вже, аби так от працювати. Ну, на 1500. На 1500, власне. І сама шкільна програма, от мої діти вчаться в школі. Я реально знаю, що до цього класу читає книжку повністю одна-дві дитини. Всі інші – хрестоматі, у кращому випадку. Але оце... Тому що Чіпка, Бунзар чи Пропаща сила – це було і мені нудно. А для тих дітей, які тепер нинішні, в школі, це взагалі це інший на фоні, світ. На фоні там, Гаррі Поттера і всього решту, то звичайно, що це дуже, дуже і потім вони за асоціацію, що читати це нудно. Я сьогодні читала на Фейсбуку от такий діалог, реальний діалог двох дівчаток старшокласниць. Такі вони всі в пірсінгу, одна стоїть, це вся дирки, де можна. І каже до коліжанки, чуєш, підеш зі мною, бо я ж так боюся. Ну, звичайно, в бібліотеку. Ну, це реально їм страшно. І можна ще таке? На рахунок того, що, як правильно Аня каже, зараз це не то, що їм якось соромно піти в бібліотеку, це просто... Немає не те, що моди на читання, це просто якийсь, ну як це, ну справді дитині, яка читає, соромно сказати, що вона читаюча, тому що всі... Тобто є мода на нечитання, так, от я кажу, мода на нечитання. Я це говорю з реального прикладу свого сина, який читає і каже, я просто в класі не маю з ким поговорити на цю тему, про книги, про читання. І я не можу знайти співрозмовника серед своїх однолітків. Вашому сину що... треба вти у студію 7 Гц. Обов'язково. Пан Юрій. І тут, мені здається, дуже важливо, як говорили, що Кличко купив книгу, це дуже добре, але справді тут важливо от саме цю моду формувати з різних джерел. І це має бути промоція і на екрані, це має бути і бігборди, сітілайти, це має бути просто мода серед дорослих на те, що книга з ними. Тоді... Але дивіться, якщо Дмитро перевернули ситуацію в Польщі щодо своїх письменників, чи можна було би перевернути ситуацію у школі? Все ж таки її завдання – це вчити, формувати світогляд людини. І це можна було би це вирішити? Взагалі людям властиво мовпувати. Вони хочуть бути подібними на лідера. І якщо лідер в класі буде читати, і це буде, якщо вчитель стане для тих дітей просто авторитетом і зробить лідером і зробить це от популярним, це точно подія. Тому що, наприклад, ми подивимося за свого досвіду, за часів перебудови люди освічені, люди, які бажано, які є справді елітою, вони стали бідними, вони стали безробітними, і от вшивий інтелігент, так?
І ну, хто ж хоче бути таким? Ті, що стали елітою, грошовою елітою, вони ж не читали. Це просто базарники, які от здобули владу, і досі вони це все в них тримають. І прості люди, вони дивляться на здобутки тих, що читали, тих, що не читали. Гаразд. А якщо використати таку методику, от вже питання до усіх, ну, хто ближче до педагогіки зрозуміє, я думаю, що всі письменники це могли би зрозуміти. Якщо використати такий метод, коли вас, відомих людей, письменників, закликати ближче, щоб вчителі, замість того, щоб вивчати вас за книжкою, так, чи коли йдеться про там якусь літературу, чи пояснити якусь там книжку, наприклад, улюблену вашу, але це не ваша книжка, кликали би вас, відомих людей, письменників, на урок. І ви ж є своєрідними лідерами, тому що ви є в інформаційному просторі. Це могло би спрацювати, і влаштувати таку акцію у Тернополі, де люди би приходили, відомі письменники, до учнів і розповідали про свій досвід читання, про свій смак, як формувати його, як сприймати ці книжки. Будь ласка, пані. Просто дуже хочу сказати, є вже зараз такий проект цілий, який називається «Вся Україна читає дітям». Він є продовженням «Вся Європа читає дітям», ну, «Вся Польща там читає дітям». Це дуже великий такий глобальний проект. І в Тернополі ми його теж проводимо. Це відомі люди, йдуть не тільки письменники, а це і спортсмени можуть бути, це можуть бути співаки, ті люди, які знають, які є справді авторитетом. І вони йдуть в клас, вони розказують про читання, як, наскільки це важливо в їхньому житті, і вони читають дітям. І це в передачі «Мамина школа» відображено. Так. Тобто, наскільки це масово? І ще один нюанс. От спортсмени-політики, особливо політики, вони, я думаю, першими, напевно, взяли участь у цій акції, але це не означає, що вони справді читають, бо вони на це мало мають часу. І от діти почують цю фальшивість, так? Допустимо. І вони тоді ж все ж розчаруються. Ну, так, я згідна, що фальшивість, якщо почують, це розчаруються. Я просто маю позитивні такі приклади. Ми були з гуртом «Тріода» в класі, в 6-й школі. Супер, діти просто з задоволенням і слухали, і брали автографи, і книжку ту, яку вони читали, там все питали, тобто де її можна працює. Взяти. Ну, це працює, це, так. Це інтерес був швидше не до книги, а до гурту «Тріода». Чи можна через це не звичайно. Означає, що буде такий залишковий ефект до книги. На мій погляд, ну я не згідний з постановкою питання, що треба збільшувати, скажімо, відсоток читаючих дітей або більше їм щось давати. Моя позиція навпаки менше. Тому що я не кажу більше давати. Я кажу мотивувати смак читання. А от вони власне, ж не знають, що читати. Я думаю, що мотив з'явиться, коли вони будуть менше читати. Бо не потрібно читати багато, а не багато що. І відповідно, якщо до аналогії з історичним розвитком людства, колись знання були священні, і вони користувались великим попитом. Потім нейтральні, тепер є гіперінформаційний простір, де потрібно навпаки відмовлятися. Треба дітей вчити сортувати, крізь сито просіювати і ловити дійсно інформацію, яка вартує для того, щоб її сприйняти. Тому що зараз, на мій погляд, іде засмічування свідомості дітей. Тому що вони не вміють, от, власне, культура вибору, наприклад, немає. Їм нав'язують, вже дають готовий продукт. І ви розумієте, коли дитина голодна, вона залюбки щось з'їсть. Коли її перегодують, її стошнить. Так от школа перегодовує дітей, і вона, дитина до останнього класу, її вже просто тошнить від цих уривків фрагментарної великої кількості обсягу інформації. Тобто порушений принцип міри. Тільки міра робить з речовини ліки чи отруту. Тут вона перетворюється в отруту, яка вбиває бажання і мотив брати будь-яку книжку до рук. І я би порівняв будь-яку книжку шкільну з кістяком. Тобто він анатомічно правильний, вивірений, ідеальний, але в нього закохатися неможливо.
Будь ласка, передаємо слово іншу студії. Я б хотів, сьогодні вже порушувалось питання психологічних аспектів, наскільки лідерство може вплинути на читання в мікросоціумі. Я б хотів, знову ж таки, проговорити про методичні аспекти, адже в нас є, як на мене, величезна проблема різноманіття. От, якщо запропонувати учням різні книги, різне прочитання, той сам один самий період, сьогодні вже зазначали, що в школі вивчають все-таки з перспективи історії української літератури, історичної візії, скажімо, історичної позиції, то все-таки варто запропонувати авторів, які жили в один той самий час і показати, що кожен учень має свободу вибору, а ніщо так не радує людину, як свобода. Тому що коли є програма канонічно складена, вони відчувають, що їх затискають, що їхню свободу таки обмежують. Юрко сьогодні говорив про футбол. Чому ж сьогодні є якесь таке, напевно, упередження панівне, що там спортсмени, до прикладу, менше читають, або якщо читають, то винятково тематичну літературу. А чому не запропонувати поезії, до прикладу, на самостійне прочитання авторів-сучасників і несучасників, які пишуть про футбол, про спорт, про те, що спорт є теж відображений в поезії, спорт є теж відображений в прозі. Знову ж таки, тобто ви говорите про те, що методично вчителям треба провести дуже важливу роботу і, ну от, дати свободу вибору. Для того ширший вибір є свобода вибору. На позакласне читання відводиться дуже мало часу. І кілька книг в переліку є для того, щоб можна було ознайомитися, обрати те, що тобі подобається. Але з того всього, може, нічого не сподобається. Дякую. Однозначно ці списки треба розширювати. Дякую. Я пропоную, щоб обговорити одне таке теж важливе питання, яке стосується того, власне, як сприймається українська художня література. Це її читабельність і, тобто, як вона виглядає, тобто, які там є технічні і психологічні особливості от оформлення книги, які і текстів, які можуть впливати на сприйняття власне людьми цих книг, цієї художньої літератури. Давайте першу чергу слово вам надамо, ви психолог, а потім... Книга, як і будь-який товар, потребує маркетингу. Так, певно? Маркетинг – це психологія. Відповідно, як грамотно просувати певний товар на ринку також. Тобто, дійсно, потрібно, ну, скажімо, видавцям ще й бути хорошим психологом, або хто просуває цю книжку. Тому що є, наприклад, так звані фасцинативні гачки в заголовках. Коли людина читає заголовок і, відповідно, їй хочеться це прочитати. Або ж, наприклад, висновки мають бути рекурсивними. Тобто це має не бути вичерпний висновок, а відкриті двері. Тобто запрошувати людину до подальших розмірковувань. Загалом використовувати ефект серії, наприклад. Переривати на найбільш цікавому місці розділ, наприклад. Чи коли пишемо трилогію, є так званий... Тобто ви натякаєте на те, що письменники повинні, пишучи для себе, як сказала пані Лілія, не забувати про ці технічні, психологічні речі, так, які впливають напряму на продаж, можливо, дуже хорошої книжки. Бо почитають заголовки, а ніхто ж швидко, коли купує книжку, не зможе її зразу за одну хвилину перечитати. Звичайно. І от оця подача, тут це упаковка фактично. Розумієте, коли ми продаємо пральний порошок чи будь-який товар, то в першу чергу звертає покупець увагу на упаковку і на рекламу. Він завжди, ну, знову ж таки, мода – це знову ж таки один з засобів впливу і один з механізмів залучення. Тобто, мій товариш прочитав один і другий, може, і почитаю і я. Так? Тобто, тут нічого поганого немає, і на цьому побудована вся індустрія, так, світова, як саме... Інше, що автор, можливо, цим не має займатися. От. І як подати інформацію, щоб вона була цікава. Я написав дисертацію цілу, от, щоб як підручники, щоб були цікаві. Уявіть собі, я пішов в школу,
і кажу, які проблеми є. От найважче сприймається математика і, наприклад, право. Вивчаю. Я кажу, нема проблем. Йду в старший клас, відкриваю двері, кажу, 11, кажу, сьогодні ми будемо розглядати казку «Дюймовочка». Всі, ха-ха-ха-ха, там 11 клас «Дюймовочка». Я кажу, що ви смієтеся? Так, продали насіння, незаконне торгування, жаба, намагання зґвалтування, миша, незаконне утримання. Давайте розглядаємо з точки зору права, яка стаття, яке покарання, що інкримінують і так далі. Ви тільки що сказали мотив... прийом так, в методиці викладання, який і залучає до читання книг, це підручник і вивчення такий права. Може бути. Так. І вивчення права. Або, наприклад, йдемо в середню школу на урок математики. І кажу, сьогодні уроку математики не буде. Ми віртуально подорожуємо по зоопарку київському. І от задачі, наприклад, от колібрі важить стільки, страус стільки. Скільки там більше важить страус від колібрі. От пелікан за день може з'їсти стільки-то риби. Там, і так. Або червонокнижний беркут там знищує за день стільки-то мишей і полівок, там скільки це більше. Тобто ми подорожуємо по вольєрах, вивчаємо орнітологію, захопливі факти про світ, і водночас вони розуміють, для чого, що вони прораховують. Сова може повернути голову на 360 градусів, воно відкладемо цей сектор в зошиті, знайдемо площу. Тобто ми цілий урок подорожуємо по зоопарку, і такі можуть бути теми підручника, розумієте, коли вони інтегрують і біологію, і географію, і на цьому змісті подають це. Дитина розуміє, для чого їй це. Вона з ваших прикладів я зрозумів, що наші підручники дуже низько. А в нас підручники сиділо на стовпчику 5 горобчиків, один полетів, скільки лишилося. Друга задача, на столі стояло 2 шнурки, один коротший за другий, наскільки коротший. До чого тут? Нащо дитині? Ну, але... Гаразд, передаємо слово в іншу студію. Будь ласка, можливо, пані Ірина, тому що час нас вже закінчується. Так, нагадайте ще питання, бо я так заслухалася. Ми говорили про технічні, психологічні особливості оформлення книг і текстів. От я знаю, що ви от займалися цією промоцією і далі займаєтеся, привертаєте увагу до книги. Ви зробили найбільшу книгу, так? Яка в Україні, яка, ну, тобто, багато в інформаційному просторі наробила шуму. Тобто ви тут вже враховували так, і технічні, і психологічні особливості того, щоб привернути увагу до книги. Особливо дитячу книгу. Говоріть за дитячу. Ну так, звичайно. Книгу, яку я робила для того, щоб просто привернути увагу дітей, знову ж таки, до книги таким чином, зробивши найбільшу книгу. Ну, сподіваюся, що це так. А взагалі дуже велике значення має оформлення книги і текст, і оформлення, і ілюстрації. І в основному це дитячі книги. Там навіть ілюстрації, можна сказати, що більшу вагу часом мають, ніж сам текст, тому що вони привертають увагу дитини. І я, працюючи ще видавцем, теж дуже звертала на це увагу, і насправді там дуже, дуже детально все визначено, які показники мають бути, який розмір шрифта, які малюнки, якого розміру для певної категорії дітей. Тобто це все потрібно враховувати, і це справді... Це рідні такі технічно-психологічні особливості читабельності книги. Звичайно. Особливо дитячої. Звичайно. Бо ми хочемо і саме дітей що дуже приємно зараз до читання. Для дітей, мені здається, що достатньо, навіть для підлітків зараз дуже багато є літератури, яка справді так подана, як цікава дітям, але не завжди вона доступна для дітей, тому що... Вона може бути у формі коміксів. Вони читають на Фейсбуці, вони читають в однокласниках, але вони читають той формат, який їм цікавий, зараз сучасний, де є гумор, де є актуальність, де є сьогодення. Тобто вони... От витягніть їх з соцмереж. Що вони там роблять? Вони там комунікують, спілкуються, гаразд, в тому числі. Гаразд. А якщо ви користовувати, власне, соцмережі і взагалі інтернет, і взагалі технології, тобто ми можемо брати електронну книгу, ми можемо брати аудіокнигу.
Чи можемо ми сьогодні підняти рівень читання і популяризацію україномовної книги, якщо брати сучасні технології? Ну, скажу за себе, я паперову книгу вже практично не читаю. Я читаю або слухаю, або читаю в електронному варіанті, так зручніше, бо книжка разом з телефоном, ну, книжка в телефоні, і вона завжди з тобою. Можемо це зробити? Будь ласка. Пане Ігоре, якби... Ну добре, я не буду цього говорити, я скажу інше. Стосовно гаджетів і того, і соцмереж, що ви говорили, то я маю досвід співпраці з такими молодими авторами і багатьох молодих авторів я відкрив, тому що дійсно я відслідкував свого часу деяких авторів, які мали свої, тобто, пабліки, сторінки в тих самих соцмережах. І там викладали свою творчість. Зараз для молодого письменника не є проблемою, щоб бути почутим. Інколи навіть книга стає додатковим варіантом, коли в них вже на сторінці є по 10-20 тисяч підписників, тобто вони вже мають свою аудиторію. А книжка – це вже навіть йде для них як додатковий заробіток. Тобто деякі письменники друкуються самі йдуть в друкарні, самі друкують наклад для себе і тим навіть заробляють. І це, в принципі, я дуже щасливий за те, що в нас виросло молоде покоління, яке вміє створити продукт і його продати. І це стосовно літератури стосується також. Тому інші, наприклад, працюють з видавництвами, і це теж дуже добре, тому що вони розуміють, що, наприклад, в певному секторі вони вже досягли якоїсь певної мети, але вони розуміють, що, наприклад, в масі вони вже добилися результату, але вони хочуть добитися і на літературному поприщі сучасної літератури української, здобути певний результат, бути почутим в іншому колі, яке може ігнорувати соціальні мережі і ті ж самі особисті сторінки і пабліки. А стосовно ще оформлення, то хочу додати, що не тільки дитяча, і доросла також книжка заслуговує бути добре оформленою, того, що дійсно, якщо, вибачте на слові, зробити барахло, то його ніхто не купить навіть за 10 гривень. Людям не потрібно навіть за безкоштовно те, чого вона не буде читати. І навіть в подарунок це, ну, тобто, для чого? Тобто, що воно лежало, тобто, в пилюці. Якщо ти робиш якийсь продукт, то ти маєш викластись на повній. По повній, і це має бути не лише текст. Деякі автори можуть думати, навіть деякі мої знайомі автори, що от я написав книжку, тобто залог успіха в лапках, тобто вже є. Та? Але тут потрібно автору навіть безпосередньо працювати з видавцем, а ще краще автору працювати безпосередньо з дизайнером, з верстальником. Це, що говорила пані Ліля, це дуже важливий аспект, щоб в кінцевому результаті вийшов чудовий продукт, на якому зароблять і дизайнер, і верстальник, і автор, і видавець. Зароблять – це ключове слово, тому що підручники – це ціла індустрія. І пробитись, і виграти тендер – там настільки завжди це найбільш корумпована сфера. І, власне, вони тому схожі на збірник відгадок на незагадані загадки. Власне. Або ще кажуть, що книги бувають як телефонні довідники, повно фактів і ні однієї думки. То, власне, хотів би закінчити цитатою свій спіч. Книга – це битва душ, а не війна слів. Гаразд. І це якраз буде закінчення нашої програми, тому що ми вже і так час перебрали. Усім дякую за участь, усім глядачам дякую, що нас дивилися. Читайте книги. Бувайте здорові.